З 2011 року на Мукачівщині в селі Верхня Визниця на базі місцевої школи успішно функціонує спортивний комплекс. На час введення його в експлуатацію рівних на території Закарпаття йому не було, навіть в обласному центрі. За 9 років тут практично нічого не змінилося. Діють два зали, один для занять баскетболом та волейболом, інший для силових вправ. Займаються тут не лише учні школи, а й молодь сусідніх сіл. Тепер складно повірити, але колись про такий об'єкт можна було лише мріяти. У нас певний час, коли в нас не було цього от всього комплексу спортивного, наші діти здавали нормативи на відрізку шляху. Це було дуже давно, і слава Богу, що нічого не траплялося. Наші діти здавали нормативи на відрізку шляху, який починається від розвилки в Визниці до лісарні. Першопочатково на місці спорткомплексу мала бути школа. Там навіть був залитий фундамент та зведені стіни, але конструкція настільки довго перебувала в занедбаному стані, що частину довелося розібрати. На тому місці, де мала бути школа, ми демонтували всі плити, всі стіни, які декілька разів їх будували, розбирали. Комісія визнала їх аварійними, і ми на тому місці побудували сучасний спортивний комплекс, де є два спортзали по нових сучасних технологіях. Ще тоді це і сендвіч-панелів побудували, використали фундамент, який був. Додамо, що школа не була замінена на спорткомплекс. Новий сучасний корпус навчального закладу з'явився поряд зі старим, де наразі навчаються учні початкової ланки. В принципі, весь комплекс – два етапи. Це в першу чергу побудували школу, здали. Після того прийнялись до будівництва спортивного спортзала. Паралельно вже зробили поточний ремонт і старого корпусу школи, де був перекритий дах, де були замінені всі на металопластикові вікна. Окрім того, на території навчального закладу був зведений спортивний майданчик. Поряд із спортивним комплексом були побудовані практично з нуля, тому що на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо, була дуже велика така улоговина. Тобто ця улоговина була засипана, вирівняна, і на вирівняному місці збудували, значить, футбольне поле штучним покриттям, ну і універсальний майданчик, на якому ми зараз з вами знаходимося. Універсальне – це означає, бачите, у нього є універсальна розмітка, на якому можуть учні гратися в різні види спорту. Враховуючи постійне недофінансування освітньої сфери з центру, реалізовувати такі глобальні проекти було непросто. Але, як засвідчує цей приклад, можливо. Та найприємніше, що зведені об'єкти через стільки часу перебувають у відмінному стані, забезпечуючи дітям право на освіту, на заняття спортом та проведення дозвілля.